Вас вітає телеканал «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз ми на прямому зв'язку з Іваном Миколайовичем Леготаєвим, керівником Південно-Східного міжрегіонального міністерства юстиції міста Дніпро. Пане Іван, я вас вітаю. Вітаю. У нас з вами така важлива розмова. Зараз дуже багато переселенців, люди, які втратили дім, речі, все, що можна. І в тому числі втратили нотаріальні документи. Власне, як їх відновити, хочемо почути від вас. Так, ще раз доброго дня. По-перше, скажу, що відновити документи можна, але, можливо, не всі, не відразу. Це не є великою проблемою. Нотаріуси, як державні, так і приватні, багато з них працюють, тобто виконують свої функціональні обов'язки. Але якщо так сталося, що людина втратила або забула свій якийсь документ, то не варто сильно перейматися цим, тому що нотаріуси завжди допоможуть вирішити це питання. Що для цього треба зробити? По-перше, якщо ми, давайте так, поділимо документи на дві групи. Якщо це стосується заповітів, довіреностей, заяв якісь, то цьому немає проблеми. Можна звернутися до будь-якого нотаріуса і скласти відповідну заяву або видати ще раз довіреність або заповіт. Попередня довіреність, її також можна скасувати, подавши про це відповідну заяву будь-якому нотаріусу. Ці реєстри працюють, тому з цим проблем немає. Якщо людина, звісно, видає таку довіреність, якщо людина, яка довіреність таку отримує, то і якщо це стосується документів на право власності, наприклад, договір купівлі-продажу або дарування, вони загубилися чи зіпсувалися, то тут треба буде чекати закінчення бойових дій, тому що в зв'язку з тим, що є загроза з боку агресора завдати значну шкоду інтересам громадян України, в тому числі, якщо вони отримують доступ до єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, то тому цей реєстр державним підприємством НАІС відключено і він не працює. Але наразі не внесені ще зміни до законодавства, і отримати дублікат документа можна у того нотаріусу, який його видав, або в державному нотаріальному архіві, якщо цей документ був туди переданий. Тобто, якщо немає доступу до державного нотаріального архіву або до нотаріуса, який видав цей документ, то тут треба буде почекати. Це якщо стосується договорів купівлі-продажу, я ще скажу, це свідоцтв, в общем, таких важливих документів. Більш того, що хочу зазначити, що оскільки у багатьох людей вже документи існують в електронному вигляді, тобто вони проводили якісь правочини, угоди укладали, або просто внесли після 13-го року ці документи в електронному вигляді, то для того, щоб після відновлення роботи реєстрів зробити якісь дії юридично значені з цими документами, тобто продати, подарувати або купити, то ці документи вже внесені до державного реєстру в електронному вигляді, і оригінал або дублікат на руках не потрібен. Також нагадаю, що якщо людина отримала дублікат, а потім знайшла оригінал, то дублікат вже оригінал не діє. Тобто діє документи, які посвідчують права, це є дублікат. Окремо хочу сказати, що такі ж правила стосуються договорів застави, тобто поки не запрацює реєстр, все це працювати не буде. Ще хочу зазначити, що зараз заяви довіреності можуть не укладатися, а посвідчувати підписи можуть на звичайних аркушах паперу, тобто це не обов'язково на бланку нотаріальному повинна бути робитися. І відповідно
до постанови Кабміну 209 від 6 березня 2022 року продовжено строк, ну, на час дії воєнного стану строк для прийняття спадщини зупиняється. Тобто люди, які хочуть прийняти спадщину, вони можуть не перейматися тим, що проходить 6-місячний срок звернення до нотаріуса, він зупинився. В принципі, це основна така інформація. Якщо людина вже хоче відкрити спадщину, наприклад, то він може звернутися зараз за відкриттям, заявою про відкриття спадщини до будь-якого нотаріуса, незалежно від місця відкриття спадщини. Скажіть, будь ласка, як працюють наразі нотаріуси? Ви сказали, що вони працюють. Чи кожен, чи може відомо більше про так? Так, дивіться, є сайт, є чат-бот в Телеграмі, там нотаріальна палата його веде, можна зайти на сайт нотаріальної палати, там є відповідне посилання, там є список всіх нотаріусів, які працюють, ну, в певній місцевості, тобто де людині це потрібно. Там і державні, і приватні нотаріуси. Щодо державних нотаріусів, які знаходяться в трудових відносинах з нашим управлінням, це Запорізька, Дніпропетровська та Кіровоградська області, то хочу зазначити, що працюють майже всі державні нотаріуси, не працюють тільки ті, де тимчасово у нас міста зайняті окупантами. Це там Мелітополь, Бердянськ, Пологи, наприклад, тобто, тому от і або там, де ведуться активні бойові дії, там, де все спокійно, державні нотаріуси працюють. Угу. Скажіть, будь ласка, наразі Дніпро відновлюється, так, все відкривається. Щодо роботи південно-східного міжрегіонального Мін'юста, так, у місті Дніпро, як ви працюєте там, да, з початку війни і наразі, в якому форматі, в якому режимі? Працюємо ми, як і працювали, з 8 години до 5, з перервою на обід з 12 до 12.45. Тобто органи державної влади, і ми як орган державної влади працюємо в штатному режимі. Деякий час не працювала в нормальному режимі виконавча служба, це тому, що не працював реєстр автоматичної системи виконавчих проваджень. Зараз Мін'юст відновлює цю роботу, тобто вже виконавці на роботі, вони в ручному режимі роблять певні документи, вони займаються відповідно до постанови Кабінету Міністрів, тобто здійснюють необхідні дії, вони не всі обмежені, деякі є обмеження, але зараз будь-який орган працює в штатному режимі. Дякую вам. І Іван Миколаївич, давайте наостанок таку маленьку мотиваційну промову. Чого б хотілося вам сказати мешканцям нашої області та українцям? Так, що хочу сказати мешканцям нашої області, взагалі всім українцям, хочу сказати, що, по-перше, ми неодмінно переможемо, кожен на своєму місці повинен і буде робити те, що надо, Міністерство юстиції в цьому не підведе, ми завжди підтримуємо наших громадян, завжди робимо все, що можемо. Тому будь-який співробітник, він, котрий на посту, тобто працює, він працює для нас з вами, для нашої з вами перемоги в тому числі. Я дякую вам за те, що приділили нам час. Я нагадую, що ми спілкувалися з Іваном Миколаївичем Легостаєвим, керівником Південно-Східного міжрегіонального міністерства юстиції у місті Дніпро. Тема наша була така, як повернути втрачені документи, так, і мова йде саме про нотаріальні, власне, наразі державні нотаріуси працюють у місті Дніпро, і, власне, інформацію можна буде знайти так детальніше або ж на сайті Мін'юсту, або ж в нашій сьогоднішній статті телеканалу відкритий, так, сайт Open News. Пане Іван, вам я дякую ще раз, що знайшли для нас час. Сподіваємося, що наступна конференція буде після перемоги. Слава Україні! Героям слава!